Одна людина загинула, ще одна постраждала внаслідок ворожого обстрілу Херсонщини. Окупанти гатили по Беріславському району. Основний удар прийшовся на село Тягинка. Там через пряме влучання авіабомбою по приватному будинку загинув місцевий житель. Його тіло вдалося деблокувати сьогодні зранку. Ще одна жінка отримала поранення. Загалом минулої доби російські війська обстріляли щонайменше 13 населених пунктів області. І ми доєднуємо до ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Перш за все, пане Олександре, яка на зараз оперативна ситуація у регіоні? Зараз росіяни продовжують обстрілювати прибережні райони. Ось знову у нас є постраждала в селі Садове внаслідок артобстрілу. Є постраждалий. Будемо чекати подробиць, коли довезуть вже людину до лікарні. Як ви вже сказали, в Тягинці двоє постраждалих, одна жінка і чоловік. Чоловік, на жаль, загинув. Це внаслідок скиду керованої авіабомби, яка поцілила в будинок. І, на жаль, також ще одна керована авіабомба вдарила по Херсону, по адмінбудівлі. На щастя, без постраждалих, але є значні руйнування і будинків поряд. Є такою за вчорашню добу, як ви вже сказали, 13 населених пунктів плюс Херсон, 14 загалом були під обстрілом. Четверо постраждалих, двоє чоловіків із-за своєї необачності постраждали внаслідок вибуху снаряду, який вони кинули з горіща будинку, який він там знаходився, можливо, вони не знали. Бо кинули вниз з горіща, і він підірвався, і двоє чоловіків постраждали внаслідок цього, слава Богу, без загиблих. І ще двоє постраждалих, дві жінки, одна в Козацькому, одна в Веселому. Одна жінка постраждала внаслідок влучання в будинок FPV-дрону, інша внаслідок російського мінометного обстрілу. Також є руйнації лінії електропередач, газогонів, наші працівники вже працюють над вирішенням цієї проблеми. Тобто частина жителів без електропостачання нині? Ні, там загалом, якщо там такі є випадки, то переключають на іншу лінію, поки ладнають цю. І так, таким чином в Херсоні майже люди не відчувають цього. В населених пунктах зараз тих 188 є світло, але в прибережних, на жаль, без світла все ж так, ну, все так і є. На жаль, ми не можемо там підключити, в тому числі і Берислав. Пане Олександре, наступне питання, це в першу чергу має стояти до військових, однак ви є представником військової адміністрації. Щодо того, що практично по всій лінії фронту росіяни нарощують свої сили. Чи є ознаки щодо створення ворожих наступальних угруповань і на Херсонському напрямку? І чи є в небезпеці люди, які в прифронтовій зоні? Ну, при фронтовій зоні люди завжди постійно в небезпеці в нас, на жаль, да, тому що безпекова ситуація, вони гатять артилерію, і в нас зараз війна, перш за все, артилерії, мінометів, і вони через річку обстрілюють ці населені пункти. Але також є повідомлення про збільшення в деяких населених пунктів контингенту окупантів, деяких зменшення. Тобто ротації йдуть, але ну, про те, щоб казати, що вони, в них є сили для того, щоб просувати Дніпро, це... Ну, немає навіть зараз ніяких предпосилок про те, що вони можуть це зробити. Тому що для цього повинні бути дуже великі сили. І в нас тут є лінія оборони. Перша лінія, яку ми будували майже рік. Друга лінія, яка вже добудовується. Тому тут вони будуть підтримувати цей інтенсивність обстрілів для того, щоб людей залякувати і також як пробувати підтримати цю агресію, але для форсування в них недостатньо сил, засобів тут немає навіть сумнівів.
З 12 до 15 травня в Україні поминальні дні. Якщо от ви кажете, що очевидно, що вони будуть посилювати обстріли на Херсонщині, люди не всі зможуть прийти на кладовище до своїх рідних, наскільки я розумію. І от яким чином будете убезпечувати людей там, де можна все ж таки пом'янути, бути своїх покійних рідних? У нас є заборона про відвідування кладовищ та місць поховань. Знов-таки, є також деякі кладовища, які вже обстежили вибухотехніки, і старости про це знають, і це в більш віддалених населених пунктах ці кладовища, і там старости знають, що це обстежене місце, і туди люди дійсно можуть приходити. А так, в більшості є заборона на всі кладовища Ради оборони міст області, про те, що не зараз поки що не час відвідувати, тому що перш за все, звичайно, обстежують інфраструктуру, сільськогосподарські угіддя, а потім вже будуть переходити до таких місць, як кладовища, лісопосадки, ліси, і поки ще небезпечно туди ходити. Кількість зруйнованих будинків через російські обстріли, вона щодня у вас збільшується. І от питання щодо відбудови пошкоджених будинків. Чи подають херсонці заявки за програмою «Євідновлення»? І взагалі, чи можливо при щоденних обстрілах оцінити ці пошкодження, якщо і документувати, якщо наступного дня, наприклад, будинок може бути пошкоджений ще дужче? У нас в червоній зоні, на жаль, поки ми не можемо це робити, але далі від берега, там 20 кілометрів від берега, вже працює програма, є відновлення, люди подаються, люди отримують кошти, навіть там в Дарівській громаді люди отримують і по є відновленню, і по також відшкодування збитків, якщо там зруйнований повністю або на ремонт. Ця програма вже працює, і люди отримують кошти. Також разом з цим працювала і програма президента «Пліч-опліч», де 15 регіонів опікувались. Спочатку 26 населених пунктів взяли, кажуть, пілотні. І зараз вже більше 100 населених пунктів, які будуть відбудовуватись за цією програмою. Зараз вона трохи призупинена. Але найближчим часом ми маємо надію, що вона відновиться, і, звичайно, будемо відбудовувати за цією програмою не тільки ці населені пункти, які подалі від берега, і ті, які на березі, але для цього треба відкинути росіян з лівобережжя, хоча б там від берега на 40 кілометрів, для того, щоб ми розпочали ці відбудови на прибережній зоні. І зараз триває посівна. Яка ситуація на Херсонщині? Скільки гектарів плануєте засіяти цього року і, передусім, якими культурами? В цьому році майже в 5 разів, перш за все, хочу сказати про кавуни, да, 5 разів більше засіяли, ніж той рік, і тому кавунів буде херсонських достатньо, не так, як до окупації, але ми збільшуємо поступово. Вже майже 280 тисяч гектарів з 683 розміновано. І ми дякуємо ще уряду і Офісу президента. Ми подали цю проблему ще в серпні на першому конгресі місцевих влад. Тоді під головуванням Андрія Ярмака нас почули. Нас збільшено майже вже в 5 разів кількість бригад. Вже зараз 1300 людей працюють різно з різних спецпідрозділів, і дуже прискорилось. Будемо надіятися, що найближчим часом правобережжя буде розміновано, і вже будемо готуватися до лівобережжя. І з цих 280-240 це сільськогосподарського угіддя, де люди вже сіють, вже посіялися, і будемо чекати найближчим часом на урожай. Це і пшениця, ярові культури, овочів багато, люди з поливами також поливають вже, і будемо надіятися на великі результати врожай. Пане Олександре, дякую за те, що можливість знайшли з нами поспілкуватися. Тихої вам доби. Це був Олександр Толоконіков, дякую, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.